Єврокомісія схвалила виділення Україні 500 мільйонів євро в рамках нової програми макрофінансової допомоги на 1 мільярд. Разом із цим траншем усього Євросоюз виділив Україні із 2014-го 3 мільярди 300 мільйонів євро. Це найбільший обсяг коштів, який коли-небудь ЄС позичав країні, що не є його членом. Детальніше про умови кредитування та вимоги до України будемо говорити з економічним експертом Андрієм Вігірінським. Вітаю вас у нашій студії. Куди підуть ці 500 мільйонів від ЄС? Ну, враховуючи те, що це допомога макрофінансова, підуть вони на подолання бюджетних розривів, фінансування, скоріш за все, дефіциту державного бюджету, плюс, вірогідніше за все, сама валютна позиція, поповнення валютної позиції Кабінету міністрів піде в подальшому на погашення боргів зовнішніх. І чому говоримо про погашення зовнішніх боргів? У січні місяці, якщо я не помиляюсь, наступного року. В цьому році ми вже основний платіж, до речі, там близько 150 мільйонів зробили. Це було 3 грудня. А наступний платіж, здається, в січні місяці близько 400 мільйонів. Еквівалент, відповідно, там, чи євро, чи доларів. З кросами простіше працювати. А у лютому місяці 1,4 мільярда ми повинні заплатити. Враховуючи те, що ділова активність у нас і в січні, і в лютому вся святкує новорічні свята, враховуючи те, що і європейські, і американські інституції в силу католицького віросповідання приблизно з 25 числа знаходяться теж в відпустці, тому закономірно, що зараз ці кошти виділені. Хоча з формальної точки зору, до певної міри, ми не повністю з вами розуміємо, за що вони виділені. Це скоріше, пан Юрій Бойко любить говорити про те, що ми ходимо і побираємося в Європі і у світі. І ось ця історія з виділенням 500, тому що сама програма на мільярд, да? Вона ж у нас анонсувалася як прив'язана до програми співпраці з МВФ. Але програма співпраці з МВФ, нова програма «Стендбай», вона не підписана. Фахівці МВФ ще вивчають закон про державний бюджет. І з огляду на це, в якій програмі нам надана ця фінансова допомога і на яких умовах? Або ми не знаємо з вами, що буде в умовах програми «Стендбай». Поки от маємо лише публічну заяву Міністерства фінансів, яке говорить про адміністрування податків, те ж саме, що і МВФ, тобто це зміни в діяльності ДФС, де немає керівника ДФС, це енергетичний сектор. Енергетичний сектор для Європи, він важливий. І в першу чергу, мабуть, це стосується, почнемо з простого, з добового балансування, яке повинно було в газовій сфері запрацювати з 1 грудня. Але напередодні, 30 листопада, було прийнято рішення про його відтермінування. Тобто ми знову відтерміновуємо момент. Ці вимоги, які лишалися для видачі минулого траншу, 600 мільйонів, які мене отримали, те, що стосувалося протидії корупції, там, це все лишається? Вірогідніше за все, що воно повинно бути реалізоване, але уже без прив'язки до програми макрофінансової допомоги, це будуть просто заклики і схилення української сторони до виконання цих умов. Чому я так говорю? Тому що програма співпраці з МВФ, якщо в ній буде закладено вимоги, зокрема, в частині переформатування діяльності НАЗК і надання додаткових можливостей ДБР, то ми будемо виконувати ці вимоги саме в першу чергу для МВФ. Тоді чому світ робить одні й ті самі умови, хоча начебто різні інституції? Тому що ми трошки неспроможні. І ми продемонстрували це за останні 4 роки. Тобто ми не налаштовані різко і радикально змінювати правила і умови гри і життя в цій країні. А як наслідок, розуміючи те, що в наступному році Україна має погасити 6,9 мільярда, і розуміючи те, що яка сума додатково потрібна для залучення цієї коштів в валютній позиції, нам і надають оці цифри 500 мільйонів, мільярд. МВФ каже, що буде 4,2 мільярда там, да, програми, чи близько 5 мільярдів. Ну, от я думаю, що перший транш, якщо він дійсно матиме місце, він буде коливатися десь в діапазоні від 900 до 1,5 мільярда доларів. Виключно для того, щоб закрити перших 2 місяці наступного року в своїх боргах. І ось тут, ситуація така доволі двояка. З однієї сторони, добре, що вони нам позичають гроші під низький відсоток, з іншої сторони, це те, що дозволяє тримати нас на гачку. Який це термін і який це відсоток? Що ми за строк по кредитуванню? Так, коли в нас дедлайн погашення? Ні, дедлайн погашення по цій програмі, яка перший транш 500 мільйонів і другий транш 500 мільйонів. Відверто вам скажу, по 500 мільйонам не знаю, тому що угоди як такої не бачу.
І її, власне кажучи, ніхто не бачив, крім обізнаних в перемовинах з Міністерством фінансів. Да? Ще і кошти не надійшли, і надійдуть вони десь за два тижні. А з приводу відсотка, ну, знову ж таки, посилаючись на Мінфін, це ж буде теж залучення. Європейський Союз буде залучати на ринку капітали ці кошти серед банків чи серед приватних інвесторів, під свої, як, начебто для себе, і надавати нам ці кошти. То, враховуючи кредитний рейтинг Європейського Союзу, цей відсоток буде близько двох. А український відсоток, ну, бачите, коли мова заходить взагалі за державний борг, ми часто говоримо, вірніше, Володимир Борисович Гройсман говорить про те, що це набрала Юлія Володимирівна, ці всі борги. А він недалеко, не те, що недалеко втік, методів закриття його політика, вся, яка відбувається, його уряду і того, що відбувається останні 4 роки, не дозволило Україні вийти з програм співпраці і макрофінансової допомоги, де нам диктують умови, які для людей трішки є неприйнятні, і вийти на ринок приватного капіталу. Чому? В силу того ж воєнного стану відсоткова ставка для нашої країни зросла, там, ну, допустимо, на плюс 2 чи плюс 3 відсоткові позиції. Да? І стала з 11, 13, 14. Це неймовірні відсоток. Тобто це, ну, таких відсотків, в принципі, немає жодна країна у світі. Вони приблизно співмірні з відсотковою ставкою депозитних сертифікатів всередині в Україні в гривні. А про що це говорить? Це є відображення економічної ситуації в країні. І тому, так чи інакше, розуміючи те навантаження, яке буде, той спад економіки, який буде в силу ситуації на Азові, який вже прогнозують мінімум від 2% економіки, і як мінімум той, що в наступному році ця ситуація не вирішиться, у нас не буде інших варіантів, ніж іти і знову ж таки приймати на себе якісь умови, намагатися їх реалізовувати і отримувати кошти від міжнародних інституцій. Ми не реформували країну в достатній мірі для того, щоб виходити, і так само, як робить це Європейський Союз чи інші фінансові установи, запозичувати під суверенні єврооблігації. На жаль, це так. І, ну, власне кажучи, тут така вилка, яка політично вбиває рейтинг Гройсмана, тому що, ну, як він буде людям пояснювати зростання тарифів на електроенергію чи зростання тарифів на природний газ чи ще на щось. Тут треба сказати, що передусім ця допомога від ЄС стосується уряду і трохи менше Нацбанку, але від політичні ЄС, дивіденди традиційно собі намагався приписати президент. От враховуючи, що це все ж таки нові запозичення, президент... на чому базується такий оптимізм? Це брехня. Просто звичайними словами я вам кажу так, як є. По-перше, це не допомога, це кредит. Оце принципова різниця, тому що світ нам допомагає, світ нам позичає. Да? Це абсолютно різні речі. Є безповоротна фінансова допомога, а це поворотна фінансова допомога. Причому під відсоток, а отже це кредит. Тому, але з іншої сторони, це свідчення, в тлумаченні президента, свідчення того, що країна стоїть на шляху змін і реформ. Але в той самий час цей обсяг допомоги, якби реформи в країні і зміни відбувалися, були б значно більшими. Вони є чималий ресурс невикористаних кредитів від Європейського банку реконструкції і розвитку, Світового банку, де програми затверджені. Але в силу того, що ми не можемо надати проєкт, під який ця програма, профінансує, ми ці кошти не вибираємо, розумієте? І в кінцевому результаті фінансування від МВФ і Європейського Союзу, воно зводиться до політичних рішень на рівні прийняття документів у парламенті. Тобто приймуть зміни до закону про Державне бюро розслідувань, допустимо, те, що стосується діяльності оперативного підрозділу. Да? Це буде шлях, крок на шляху до реалізації антикорупційної реформи. Ну, звісно, ДБР же ж буде розслідувати кримінальні провадження по відношенню до посадовців і державних службовців вищої категорії А. Так? Так. Приймуть зміни до закону, які стосуються діяльності НАБУ в частині там, самостійності проведення оперативно-технічних і використання оперативно-технічних засобів, зняття інформації з каналів зв'язку. Крок на шляху реформи, так. Чи запрацює, коли запрацює? У нас НЗК теж з'явилася як інституція, вона ж не працює, але це вже інша ситуація. Тому Петро Олексійович Порошенко, який знаходиться в передвиборчій стадії своєї діяльності кампанії, да, він використовує те, що може. Перемог насправді не так багато. Бо, знову ж таки, якщо проаналізувати ситуацію, яка загрожує Україні в силу обмеженості торгівлі і виробництва тими підприємствами, які орієнтуються і експортують продукцію через порти Маріуполя і Бердянська, в Україні назначається не зростання економіки на 3% в наступному році, а спад економіки. Ну, вірніше, мінус, за оптимістичним сценарієм, мінус 2% ВВП. Отже, зростання як такого не буде. А це, як мінімум, інвестори не зацікавить. Плюс,
Є конкретні проекти, які стосуються цього регіону, де повинен був заходити китайський інвестор, зокрема в частині вітрової енергетики, да, відновлюваних джерел енергії. І він навряд чи зайде в ці регіони з огляду з планами реалізації їх, там, як це було в першому півріччі 2019 року. Да. Він не зайде в ту область, де є воєнний стан і де немає можливості, допустимо, вантаж привести в безпосередню дислокацію потенційної вітрової електростанції. Є нюанси. Інвестиції в країну буде знижуватись об'єм в наступному році. Медійно останнім часом так розкручується недовіра, може навіть ненависть до міжнародних кредиторів. Найбільше МВФу перепадає. Те, що вони нам радять, те, чого вони від нас вимагають, це робить Україну сильнішою чи все-таки треба зробити так, як казав Коломойський, послати їх до біса? От, по-моєму, кожну рекомендацію потрібно зважувати. Да? Зважувати в межах розумного. Ну, найбільш для людей зрозуміла ситуація. Да? Приватизація. Я навіть газ не торкаюся. Це дуже соціально чутлива тема, тому вона складна. Приватизація. Потрібна чи не потрібна? Напевно, потрібна. Вона в нас відбулась за 4 роки. Не відбулась. Те, що зараз пропонується, ті учасники, які виходять на конкурс з продажу, допустимо, Центренерго, ми не бачимо ні одна із чотирьох компаній, одна іноземна компанія, яка, можливо, оцінюючи ризики, сприймає для себе допустимим проведення цієї приватизації. Але вона нам потрібна. Це непогано. Справа в тому, що нам потрібна приватизація за участі іноземних компаній, які мають ресурс і не будуть паразитувати на тому, що ще залишилось від наших підприємств, таких як ОПЗ, Центренерго чи інших об'єктів великої приватизації. А в той самий час бачимо, що участь у цій приватизації приймають так само вихідці і бізнесмени з України. А отже, не буде нового корпоративного управління, не буде нового бачення і інвестицій живих в економіку. Ну ось. І отут вилка. Хто як це сприймає? Потрібно чи не потрібно? Як на мене, питання балансування бюджету – це потрібна річ. Коли від нас вимагають жити плюс-мінус за доходами тут, і видатками. Тут важко заперечити. Це принцип сімейного бюджету. Ви повинні витрачати стільки, скільки у вас є. Якщо ви будете постійно позичати, ви дійдете до моменту, коли не зможете повернути. Да? Ви задихнетеся в своїх боргах. Виважено. Якщо говоримо про той самий «повернемося до газу», імпортний паритет – це хороша річ, я згоден з нею, що вона повинна бути, але завжди можна додати до цього своє бачення, сказати, давайте прив'яжемо цей імпортний паритет до пропорційно зростанню доходів домогосподарств, бо це було б логічно. Система субсидій, яка придумана як компенсатор, вона насправді не є компенсатором, це не є річ, якою варто пишатися, тому що пишатися тим, що 7 мільйонів домогосподарства, а іменно 20 мільйонів населення живуть за межою бідності і не можуть оплатити свої житлово-комунальні послуги, то це не є успішна реформа в такому випадку. Да? І тому тут слабину дав уряд в певний момент, в 16-му році, в 15-му році, коли погодився на це саме от в такому баченні. Ну, але це вже питання до професійності тих, хто веде перемовини з нашої сторони, а не до фахівців Міжнародного валютного фонду. Вони дивляться цифри. Цифри говорили про те, що в 2014-2015 році «Нафтогаз» докапіталізований там, на 170 мільярдів гривень. Навіщо докапіталізовувати компанію, яка повинна приносити прибуток? Я кажу, так там корупціонери сиділи. Ну все, там корупціонери не сидять, там сидять уже хороші корпоративні управлінці. І ці хороші корпоративні управлінці дивляться на «Нафтогаз» не як на соціальну структуру, яка повинна забезпечувати дешевим газом, а як на бізнес, який повинен приносити прибуток. Дякую вам за розмову. Дякую. На цьому ставимо крапку. Про макрофінансову допомогу від Європейського Союзу говорили з економічним експертом Андрієм Вігірінським. На цьому наразі все. Більше інформації для вашого бізнесу є на сайті fbc.net.ua та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся із першим діловими.